Це Марат Даудов. Він разом із іншими гравцями Житомирського футбольного клубу «Поліція» прийшов здавати ПЛР-тести перед грою із київськими «Динамівцями». Спортсмен розповідає, що процедури не боїться і сподівається на негативний результат тесту. Зараз уся команда перебуває в ізоляції. У нас база в лісі, в Березино. Тому ми там постійно. Там лише наш колектив. Інших людей там немає. Разом із командою до лабораторії прийшов і тренер футбольного клубу «Поліція» Сергій Шищенко. За його словами, тестування для спортсменів – обов'язкова вимога в умовах карантину. У нас скоро чемпіонат починається, і це буде необхідністю здавати ПЛР-тест. Керівник дитячої міської лікарні імені Башика Володимир Галайба розповів, що це вперше ПЛР-тестування для житомирських спортсменів, яке роблять безоплатно. Ціна одного ПЛР-тесту – 998 гривень. Тобто ми сьогодні робимо їм безкоштовно. 33 футболіста, які цю послугу отримують безкоштовно за рахунок місцевого бюджету. За словами заступниці Житомирського міського голови Марії Місюрової, на тестування коронавірусу деяким категоріям житомирян з міського бюджету виділили 2 мільйони гривень. Дар'я Самаріна, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.